Ми продовжимо інформувати вас про події цього вівторка, 21 серпня. Я Лілія Мельник, вітаю вас в нашій студії. Від сьогодні 5 сіл Козелецького району Шами, Новики, Білейки, Кривецьке та Опеньки тимчасово залишаться без газопостачання. Про це ЮА Чернігів повідомила прес-секретар Чернігівгазу Наталія Свириденко. Через планові роботи на газорозподільній системі жителям цих сіл відключать газ на 2 дні. Якщо роботи завершаться достроково, газ подадуть раніше. На вулицях Рокоссовського та Шевченка у Чернігові на тротуари укладають різнокольорову плитку – білим, чорним, сірим та червоним кольором, позначені зони з різними призначенням. Деталі в сюжеті. Це вулиця Рокоссовського. Тротуар тут вимощують різнокольоровою плиткою. Ремонт розпочали на початку літа. Зараз повністю уклали частину тротуару від технологічного університету до ринку Нива. Розпитуємо у перехожих, чи знають вони, що означає кожен колір. Мабуть, той колір червоний для перехожих. Сірий, на вашу думку, за що відповідає? Наверно, за пішоходів. Так, а червоний? Не знаю. Так, звичайно, можуть, щоб це саме... Велосипедісти їздили, а тут пішоходи ходили і все. Кольорами розмежовано різні зони, каже головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства міської ради Дмитро Хажевська. Червоний колір – це велодоріжка, білим кольором – це колір розмітки, який відділяє пішохідну зону від велодоріжки, світло-сіра – це транзитна пішохідна зона, та чорна бруківка – це зона сервісу. Приклад тактильної плитки – тактильна плитка, яка направляє людину з вадами зору, тактильна плитка, яка попереджає, він знає, що далі буде пішохідний перехід. І далі ми людину зловили на транспортній зоні та направили до пішохідного переходу. Після закінчення роботи для містян будуть встановлені дорожні знаки та нанесена дорожня розмітка. І тоді люди будуть розуміти, що це саме є велодоріжка. Вартість такої плитки – від 250 до 370 гривень за квадратний метр. Роботи з укладання наразі завершили на вулиці Гетьмана Полуботка. Оскільки там обійшовся ремонт тротуару, в управлінні ЖКГ ще рахують. Як пояснила прес-секретар Тетяна Корж, остаточну суму скажуть після контрольних обмірів площі виконання робіт. Різнокольоровою плиткою тротуар укладуть також на вулиці Шевченка від площі до Палацу урочистих подій. Лілія Мельник, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. Від прабабусь до правнучок вишивку 3 поколінь зібрали у читальній залі обласної наукової медичної бібліотеки до Дня Незалежності. Рушники, сорочки, килими, картини, вишиті хрестиком та бісером, принесли нинішні та колишні працівники бібліотеки. За словами директора Надії Яременко, експонати збирали близько місяця. Я навіть не думала, що така вийде композиція. Я кажу, дівчата, я знаю, що у нас працюють. Дівчатка вишивають, я кажу, принесіть свої роботи, сучасні, нічого страшного, ми покажемо, просто країна – сучасна вишиванка. Але ж так всі загорілися цією ідеєю і відкрили, як кажуть, скроні бабусей і принесли, і стільки було цікаво. На виставці представлена вишивка різних районів області, кожному на тканину наносили свої візерунки. 3 сорочки. Це Варвінського району і Бахмацького, з Бахмачу. Це був такий одяг тоді, у 19 столітті, носили не тільки у селі, а, мабуть, і в місті. На вишивку різних поколінь в обласній науковій медичній бібліотеці можна подивитися до кінця серпня. Годину – це всі новини, втім не перемикайтеся, адже ранок продовжується. Зараз до студії повернуться наші ранкові ведучі, а ми зустрінемося вже за півгодини.